Одразу після новорічних та різдвяних свят кілька десятків краян звернулися за новими закордонними паспортами. Зранку вишукувалися в чергу, аби встигнути подати необхідні папери і зафіксувати власні біометричні дані. Нововведення краяни підтримують, а от скільки коштуватиме паспорт з безконтактним електронним носієм, як він правильно називається, достеменно не знають. А ще скаржаться на погану організацію оформлення нових документів. По телевізорі казали 517. А виходять, кажуть, 720. За що? І коли ми це пройдемо, цю чергу? Чи нам стоїть тут стояти, чи не стоїть? Ніхто нічого ж не каже. То що це за організація? З 9 години ранку ми стоїмо до 2-ї. От, пройшли 4 буквально чоловіка. Ніякого руху немає. Хто з нас скільки тут ще займати чергу і скільки стояти? Невідомо. Це потрібно, тому що зараз така ситуація, що інформація про людей повинна бути. Якщо зважати на події останніх днів Франції, наприклад. Тому біометричний паспорт дає більше можливостей швидше проходити кордони, перевірки і так далі. А що стосується організації і грошей, ну зовсім не варто, тому що люди стоять з самого ранку. Оформлення паспорта тут біометричного. Наскільки ми чуємо, це буде коштувати більше 1000 гривень. А хто вам про таке сказав? Ті, хто попередньо проходив. Я розумію, в них не організована в даний момент програма, це, ну, але до того часу, коли людей приймати, вони повинні би це все були навчитися вже. Ну, щоб бистріше. Вони нам сьогодні вийшли, пояснили, що програма зависає, ще щось. Ну, це розуміло, це техніка, вона так працює там деколи, але... Співробітники міграційної служби черги під кабінетами пояснюють насамперед тривалими вихідними. А ще визнають, з початком нововведень доводиться долати і технічні перешкоди. Програма налаштована таким чином, що чіткість пальців має бути дуже велика. Того при прийомі документів виникають деякі трудності, що з окремими людьми приходиться дуже довго часу проводиться для відсканування цих відбитків пальців рук. Розробники програми пообіцяли, що цей процент чіткості відбитків, який дозволяється знизити, в програмі знизять, тобто буде, звичайно, йти менше часу на оформлення однієї людини і швидкість оформлення буде більшою. Проблему з чергами має вирішити і збільшення пунктів оформлення біометричних паспортів, на що в області очікують за кілька тижнів. 2 вузла буде встановлено в місті Шепетівка, 2 вузла – Староконстантинів, 2 вузла буде встановлено в місті Кам'янці-Подільському, 2 в Ярмолинцях, крім існуючих 2 в місті Хмельницькому, крім існуючих 2 встановлених в місті Хмельницькому, ще планується 2 чи 3 вузла. Точно я не знаю, але 2 це однозначно ще буде. Крім існуючих 2, ще 2 буде встановлено в місті Хмельницькому. Прочитати на якомусь стенді чи дошці оголошень, скільки коштуватиме новий біометричний паспорт з електронним чіпом чи без нього, не можна, бо такого стенду в приміщенні немає. Натомість співробітники міграційної служби розповідають, суму, яку потрібно сплатити за оформлення, заявникам пишуть на папірцях, а це державне мито, вартість бланку та адміністративних послуг. Ми розглядаємо 2 терміни, тобто це 20 робочих днів і 7 робочих днів. Якщо ми говоримо про 20-денний робочий день, так, то вартість тоді становить 518 гривень і 15 копійчок. Якщо ми говоримо про терміновий порядочок виготовлення, тобто це 7 робочих днів, то вартість цього складає 775 гривень і 30 копійок. Стільки ж коштуватиме і оформлення біометричного закордонного паспорта для дитини. Його видаватимуть на термін 4 роки. Щоправда, в нашій області поки що з такою заявою ніхто не звертався. Крім того, законодавець дозволив, принаймні до 1 квітня, оформляти на дітей традиційні проїзні документи та вносити їхні дані до документів батьків. До 1 квітня ми вносимо відомості про дітей в паспорта попередніх зразків для виїзду за кордон, а дитячі проїзні документи фактично оформляємо. До 1 квітня оформляємо, а далі будемо чекати офіційної вказівки Державної міграційної служби України. Поділитися своїми біометричними даними з офіційними установами – це не обов'язок, а право громадянина України. Тож цілком можливо оформити закордонний паспорт нового зразка, не залишаючи при цьому свої відбитки. Дуже велика кількість, наприклад, людей з своїми релігійними переконаннями, тобто вони відмовляються від виготовлення біометричних паспортів, від внесення саме таких даних. Тому їм дозволяється виготовити закордонний паспорт за новим зразком.
Отже, Україна, а разом з нею і Хмельниччина, зробила ще один крок на зустріч Європі. Адже запровадження біометричних паспортів спрямоване на встановлення безвізового режиму з країнами Євросоюзу. Щоправда, це не означає, що вже зараз українці зможуть подорожувати Європою без віз. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.